В Мукачівському Успенському соборі відслужили святкову літургію з нагоди Міжнародного дня сім'ї. Попри будній день та робочий час в храмі зібралися десятки вірян. Кожен прийшов помолитися за здоров'я рідних та попросити для близьких Божого благословення. Ви знаєте, що сім'я – це святе. І кожен рік ми приходимо сюди, як можемо, з своєю сім'єю, йдемо після служби на благословіння до наших єпископів. Це раз у році служба проходить, так що це, я думаю, що це дуже велика Божа благодать, яку Бог для нас так виділив. Віряни кажуть, сім'я – це найдорожчий скарб, тож моляться за неї не тільки сьогодні, а кожного разу відвідуючи храм. Як для мене, так і для всіх людей, навірно, свою радість, своє покликання. Кожна людина своє утішення знаходить в сім'ї. Якщо є якісь погані в житті такі ситуації, да, то, звісно, ніхто так не порозуміє, як сім'я. І для того, щоб все було в сім'ї добре. Священик розповідає, окрім традиції щорічно відзначати День сім'ї святковою літургією, мають ще одну започатковану більше 10 років тому. Ті сім'ї, які склали свій шлюб, повінчалися в церкві, проживши 5 років, ми їх писали листи, щоб зустрітися, поговорити, як життя. Після 5 років, бо знаємо, що перші місяці – то все таке чудове життя, а потім з часом воно інакше виглядає. Духовні наставники розповідають, сімейне життя – це ще й важка праця, а церква – саме те місце, де подружні пари можуть дізнатися, як жити в мирі і злагоді попри труднощі, які доводиться проходити кожному. Ми хочемо показати, що наскільки важлива є для церкви і для суспільства людська родина. Бо в людській сім'ї народжується нове життя, там дається культура, дається виховання, там є ця опіка діточками. Але що для нас є дуже важливо, що ми хочемо, щоб кожна сім'я була як домашня церква. Ця служба за сім'ї, власне, є таким відкриттям для того Божого благословення. Скликуємо це благословення, щоб наші сім'ї жили в любові, в порозумінні, прощанні один одному. На завершення святкової літургії кожна подружня пара окремо отримала благословення.